Цими коридорами раніше бігали діти – учні Степненської гімназії. Відтепер через ворожі обстріли єдиний навчальний заклад у селі стоїть без вікон та дверей, розповідає його директорка Любов Селіванова. Розруйновані майже з цієї сторони всі вікна і двері, вікон десь в школі приблизно 100. Зруйновані всі, не тільки вхідні двері, зруйновані міжкімнатні двері на першому і на другому поверсі в коридорах. В деяких класах лутки повилітали. Директорка каже, цієї ночі чотирма ракетами окупанти поцілили у спортивний майданчик школи. Вибуховою хвилею найбільше понівечило бібліотеку, спортивну залу та коридори першого і другого поверхів. Нині вчителі самотужки прибирають наслідки атаки. 4:30 пішли вибухи. Три зразу підряд, четверте трошки пізніше, але дуже гучно було чути. Зразу ми вже відчуваємо, що це прильот до нас. Другий день підряд гатять по селу. Да. Перший день вони влучили в житлові будинки, пряме попадання зі загиблими. Від вибуху пошкодило і приватні будинки місцевих. 84-річна Любов Галахова каже, в момент обстрілу вдома була сама. На її подвір'ї пошкодило дах та вибило вікно в господарчій споруді. Чотири прильоти були, бачиш, яка яма? Ну, чотири в одно місто. Представ, дрожало все. Вся ця. І я вмісті з ними дрожала. Плакала, стояла, видержалась так за этот. І плакала, бо не знала, що робити і куди тікати. По населеному пункту окупанти поцілили ракетами С-300, сказав голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Загиблих немає. Руйнації зазнали як місцева гімназія, дошкільний заклад і також домівки, які знаходились поруч. На щастя, у нас вбитих немає. Є одна жінка травмована, але вона самостійно звернулася до закладів охорони здоров'я. Консервація буде проводитись. Зараз з міжнародними партнерами ми обговорюємо питання щодо надання нам листів USB. Законсервуємо, будемо прибирати і готувати навчальний заклад. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.